Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, в ефірі інформаційний вечір, у студії працює Вікторія Сотник. І сьогодні ми будемо говорити про сучасну хірургію, яка вже є у Львові, зокрема у львівському Охматдиті, про те, як рятують наші хірурги життя маленьким дітям щодня і як ми мало про це знаємо, наскільки сучасні методи вони використовують. Можемо ними, до речі, пишатися, про це ми сьогодні будемо говорити із Андрієм Дворакевичем, керівником Центру малоінвазивної хірургії Львівського Охматдиту. Вітаю вас. Доброго вечора. Андрій, я знаю, ви вже 23 роки оперуєте. 23 роки працюю дитячим хірургом, дитячим лікарем. За цей час як змінились реалії нашої медицини і можливості у хірургів рятувати життя? Мабуть, скажу коротко, в позитивну сторону. Тобто, міняється як і парадигми, так і кроки до вирішення проблем в якості надання хірургічної допомоги. Це і новітні технології, новітні методи, а й загалом краще лікування пацієнтів наших. От якщо говорити конкретно, за останні роки, які унікальні операції вам довелося зробити, які були неможливими, можливо, там років 3-4 тому? Наші вчителі, наші попередники виконували ці операції, тільки, можливо, виконували трішки іншим методом, так би мовити, класичним, який є справді хорошим, який дає добрі результати. Але цю сучасну хірургію, яку ми пропагуємо, яку ми впроваджуємо, вона дає цей результат, що ми менше, так би мовити, травмуємо пацієнта в доступі. Тобто ми виконуємо ту саму, наприклад, апендектомію, тільки вже не використовуємо широкий загальноприйнятий розріз збоку, а використовуємо мініатюрні камери, інструменти, що зумовлює меншу травму і швидше видуження, так звану реконвалесценцію пацієнта, він швидше. Я знаю, що от малоінвазивна хірургія, вона зараз зарекомендувала себе у світі, ну і в Україні, як, ну, в першу чергу, малотравматичний, так, метод операційний, і дуже швидко загоюються такі операції. Але поруч із тим, лише 20%, так, операції робляться в Україні малоінвазивним методом. З чим це пов'язано? Згідно статистики, так, а навіть і менше буває. Чому? Декілька складових. Справді для цього треба певне обладнання, яке не завжди є в певних клініках, в певних лікарнях. Другим – це брак певних знань, і якщо вони є, вони здобуваються, як правило, за кордоном. До даного часу вже є в нас школи, і зокрема у Львові на даний момент, але раніше це тільки було шлях за кордоном. І крива навчання є трішки така триваліша, ніж для, як якщо загальна хірургія. Чи оперуєте ви немовлят? Так, ми нашою командою, командою лікарів оперуємо від 0 до 18, трапляються новонароджені діти, яким також в останні роки ми застосовуємо так звані малоінвазійні технології, тобто також намагаємося оперувати малоінвазивно. То ще складніше, бо інструменти є ще мініатюрніші і менші. Вони, так скажу, вони більше потребують і сервісу, і вони, так би мовити, одноразові в більшості випадків. І та сама відеокамера, вона ще менша. Чим менший інструмент, він більш складніший і більш дороговартісний. А де здобувають досвід наші лікарі? Це можна навчитись в Україні цим операціям? Чи потрібно їздити все-таки за кордон навчатись? Це дуже гарне питання. Раніше це було виключно за кордон. Нам треба було їхати і в Страсбург, і в Америку північно, в країни Західної Європи. Шкіл не було, справді. Але за останні роки, дякуючи і нашим навчальним інституціям, і нашим колегам, зрештою, нашій ініціації, ми створювали це в самі так звані мастер-класи, такі семінари, школи одного-двох днів, а зараз вже більше мають, молоді лікарі вже мають більше шансів. Не обов'язково їхати за кордон, це можна здобувати в Україну, але якщо навіть і є бажання за кордон, то завдяки певним грантам, певним спонсорським коштам наших колег за кордону, вони можуть поїхати в ті чи інші клініки. От якщо говорити про лідерів, напевно, в світі в малоінвазивній хірургії, яка країна зараз попереду усіх, в якій би ви, можливо, чи були, чи хотіли би потрапити, аби повчитися, перейняти досвід? Це не тривіально, але Сполучені Штати Америки залишаються лідерами. Нам пощастило бути там 4 рази з нашими колегами на навчанні. Але, скажу, заради цікавості, серед європейських країн – це Польща. Польща. Та, зокрема, в дитячій хірургії клініки в Рославі, в Данську, в Варшаві зараз є лідерами і вартує нашим
колегам, чи молодим, чи які навіть вже з досвідом хочуть отримати знання, можна їхати з певністю, скажу, в Польщу, і там справді є хороші клініки. Зараз усі в очікуванні реалізації проєкту транскордонного співробітництва Львівський Охмадит спільно із польською лікарнею виграли проєкт. 605 тисяч євро буде надано вашій лікарні, аби створити там нову, унікальну, малоінвазивну операційну. І я знаю, що в межах цього проєкту саме польські лікарі приїдуть до нас вчитися. Так, ви цілком праві. Це спільна така ініціація між нашим Львівським Охмадитом і спеціалізованою лікарні в місті Остроленка. Ми, окрім того, що ми отримуємо, кожен з наших клінік отримує сучасне обладнання, ми будемо протягом 2 років спільно навчатись. Колеги з Польщі вже приїжджають в червні до нас, бо виявилося, що вони не володіють певними технологіями, які в нас вже є позитивний досвід. Ми хочемо повчитись в них сучасним операціям, які вони вже мають, більш досконалі в цьому. Я думаю, що цей взаємний обмін досвідом тільки дасть позитиви не тільки для нас, а для наших колег, які будуть мати змогу попрацювати цей час разом. Розкажіть нам про цей проект. Я знаю, з 2016 року Охмадит працював над тим, аби виграти в цьому проєкті, і вдалося таки здобути перемогу. Як це відбувалося і що це дасть, окрім того, що з'явиться ця операційна? Ви цілком праві. Це, як я вже сказав, спільна ініціатива, яка виникла ще в 2016 році. Народилась така ідея завдяки друзям з обласної ради. Ми туди потрапили, бо ми там не знали про це. І наші колеги побачили в нас партнерів, самі запропонували подальшу співпрацю. І от сталося так, що ми виграли. І результатом буде як сучасна операційна, так і сучасне обладнання, якого, маю надію, ми з нетерпінням чекаємо, і воно буде. Ми такого ще не мали. Це і вам медійникам більше знайомо. Це і 3D-камери, і певні інструменти, які є сучасні. Бо це як, ну, я порівнюю з РДЕ Геппел техніка, вона міняється дуже-дуже швидко. Але її зміна є оправдана, тому що вона дозволяє нам надавати справді кращу допомогу в кінцевому результаті. Якщо говорити про те, наскільки зміниться кількість тих операцій, які раніше ви не могли робити, а тепер зможете з цією технікою робити, зміниться ця кількість? Які операції будуть вже доступними для львівських пацієнтів? Я хочу сказати, зміниться як і кількість, так і якість. Тому що ми, застосовуючи цю техніку, будемо як і більшу кількість пацієнтів оперувати, бо та, що в нас є, дозволяє певну обмежену кількість, тому що ми не можемо там провести відразу рестерилізацію, інструментарію, підготовку. Так само і наявність тих так званих стійок ендоскопічних буде дозволяти проводити паралельні операції. Що в нас до цього функціонувала тільки одна операційна, ми плануємо, що буде більше після ремонту і встановлення обладнання. І ми тоді зможемо взяти обсяг втручань. Це буде і в загальній хірургії, і в торакальній урології, а також отоларингології, де наші отоларингологи отримують і новітній мікроскоп, і також так звану шейверну систему, яка то дозволить змінити їм підхід до втручань на відповідну кількість пацієнтів. А коли запрацює операційна? Коли плануєте завершити роботи? Знаю, що вони вже розпочалися, так? Коли запрацює нова операційна? Документальні частини зараз, власне, бо це також виявляється дуже клопітка річ і непроста, але, власне, оті всі ПКД, ті всі документи закінчуються, документальна частина. В цьому році будемо розпочинати ремонт і операційної, і актової зали, а також і встановлення інструментарію. Дуже цікаво, що після ремонту актової зали ми будемо мати там встановлення телемедичного порту, телемедичного обладнання, що дозволить в подальшому спілкуватись дистанційно з клінікою в Остроленці, а також з іншими партнерськими клініками, для того, щоб онлайн обмінюватись досвідом, тобто транслювати операції, також дивитись на їхні проведення хірургічних втручань і консультуватись навіть безпосередньо під час проведення як консультацій, так і, власне, операцій.
операції. Це вже досвід є поширений за кордоном. В нас він також мав певну історію, певний досвід, але бракувало завжди якісного обладнання. Зокрема, встановлення цього дозволить постійно бути, як поляки говорять, на біжонцу. От як ви ставитесь до медичної реформи? Чи вона сприятиме таким проектам, появі таких проектів в Україні, не тільки львівському Охматдиті? Яке ваше ставлення? Так я вже, як і раніше говорив, я підтримую, бо бачу в цьому перевагу на основі певного свого досвіду спостереження, яке я бачив за кордоном. Вона працює, правда, вже там роками, і бачу результати, як від цього виграють як і пацієнти, так і медперсонал, лікарі. В нас впровадження відбувається не просто, строкато, але поволі і правильно. Я маю надію, що всі оці так звані криві навчання, які завжди супроводжуються болем, все відійде, і ми будемо мати цю медицину, яку ми мріємо, принаймні, яку я бачив там неодноразово і справді би дуже хотів, щоб наші українці отримали її тут, не їдучи за кордон, не шукаючи допомоги. Повірте, такі країни, так як Ізраїль, Америка чи Польща, вони зараз є на порядку денному, в багатьох пацієнтів, які шукають там допомоги. Ми це можемо все робити в Україні. Так, дай Бог, щоб так було. Я знаю, до хірургів дуже часто звертаються вже в останню хвилину, коли на якомусь певному етапі пропустили, не догледіли, не діагностували. Які операції доводиться робити, в яких захворювань зараз от інші лікарі пропускають найчастіше? І, можливо, ви порадите батькам, так, на що звернути увагу? Ну, наприклад, я знаю, от апендицит, дуже часто запущена форма і доводиться вже робити такі операції небезпечні, так? Ви праві, треба згадувати про цю недугу постійно, бо втрата часу, зволікання в часі приводить до ускладнення, то в так званого ускладненого апендициту, який вже потім супроводжується складними формами, це і реабілітація, і кошти, і повторні, на жаль, операції таке трапляється. Щоб цього уникнути, мабуть, банальне, але такі меседжі до батьків, до людей: зверніться до лікаря, зверніться для того, щоб він принаймні оглянув дитину і скерував в референтний відділ, в референтну клініку, або сам спромігся надати допомогу, якщо це, то, наприклад, не апендицит. Які симптоми батьки пропускають? Ну, це болі в животі, які маскуються того за інші, там, отруєння, болі в животі іншого генезу. Найчастіше це отруєння або щось дитина не то з'їла. Це такі банальні речі. Але вони бувають не банальними, бо апендицит у дітей маскується, він не так виражений. Дитина маленька, зокрема раннього віку, не може сказати сама. І треба, щоб лікар, який має досвід огляду і роботи з дітьми, оглянув і надав відповідну допомогу. Якщо говорити про реабілітацію після операції вирізання апендициту, класичний метод і малоінвазивний. Наскільки цей період скорочується? Сама операція – це та сама, тільки, так як я вже повторюсь, це в доступах, тобто у нас немає широкого так званого розрізу. Це дуже чітко видно у маленьких діток, які у випадку неускладненого апендициту, зокрема, на другу добу вже дивишся по лікарняному коридорі, дитина там з кулькою бігає, і мама говорить, скільки ви ще нас будете тут тримати. Не завжди так є гладко, діти бувають по-різному переносять, але це вже доведено, бо в нас вже є певний досвід, це вже понад 10 років виконання таких операцій, і відзначаємо, що швидше дитина з мамою може бути виписана з лікарні. Ми маємо ще трошечки часу. Коротко скажіть, що би ви хотіли побажати собі бачити в українській медицині, в хірургії дитячій, ну, можливо, через 5 років? Я би хотів дожити до завершення цих реформ, щоб ми справді мали те, що декларується, те, що ми бачили, те, що я, зокрема, бачив за кордоном. Завжди, коли повертався в Україну, була там така легка депресія, завжди думав, коли ж це буде. Зараз ми вже вступили в той етап впровадження цього, і я справді маю дуже велику надію і віру, що воно таке буде.
А результатом це, мабуть, що всі наші лікарі будуть мати змогу і навчитись, і освоїти, і впроваджувати ці технології, а в кінцевому результаті наші пацієнти її отримують гідно і якісно, і сучасно. Дякую вам. Це був Андрій Дворакевич, керівник Центру малоінвазивної хірургії Львівського ОХМАДИТу. Говорили сьогодні про сучасну медицину, про сучасну хірургію, яка вже доступна пацієнтам у Львівському ОХМАДИТі. Тішуся, що ми маємо таких професіоналів, яким можна довірити своє здоров'я і життя. Це була Вікторія Сотник. Не прощаюсь, буквально за декілька хвилин повернемось із свіжою темою.